Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гостя нашей студии, народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» Марина Бардина. Витаю вас, пани. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте начнем с такого сообщения информационного. Витольда Фокина, заместителя главы делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, уволили. Ранее глава офиса президента Андрей Ермак также поддержал исключение Витольда Фокина из состава украинской делегации в ТКГ по Донбассу. Об этом он написал на своей странице в Facebook. Вот о чем там написано. Моя особиста позиція – пан Фокін має піти з ТКГ. Так, у нас триває війна, в якій Росія – сторона конфлікту, а не спостерігач. І саме через це, а також через анексію Криму, Захід застосував проти Росії санкції. Президент Украины Владимир Зеленский уже подписал указ об увольнении Витольда Фокина. Ну а я предлагаю посмотреть, что предшествовало событию и конкретно, что стало последней каплей увольнения Фокина. Стосовно війни, я не політик, і зробити якесь визначення цього я не можу, бо жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу. Ожидали такого? Да, я вам скажу, що це такий очікуваний фінал всіх тих дзвіночків, які надходили з боку ситуацій, в яких брав участь пан Фокін, починаючи від заяв про амністію, потім коротких таких світських виступів його онуки. І от завершуючи вчорашнім засідання комітету, це вже така була жирна, очікувана крапка в цій історії. Давайте спросим у ваших коллег. Еще с нами сейчас на прямой связи народный депутат с фракции «Голос» Ярослав Юрчишин. Он нас слышит. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго вечора. Исключили Витольда Фокина из украинской делегации в ТКГ по Донбассу. Ви раді? Насправді це боротьба з наслідками. Відповідати за те, що говорять представники України в ТКГ, мають, зокрема, і ті люди, які їх туди долучили. Коли лише долучали пана Фокіна, всі звертали увагу на те, що в 91-му році студентська революція на граніті боролася проти нього як проти прем'єра України, який намагався інтегрувати Україну в спілку з Білоруссю і Росією. Навіщо був пану Єрмаку, який відповідає за зовнішню політику в Офісі Президента, цей проросійський діяч, невідомо. Але фактично це стало таким показником слабкості українських позицій в переговорах. Тому я думаю, що питання є і до пана Єрмака. Ну вот это я хотела спросить, можно ли утверждать, что Витольд Фокин всего лишь ретранслировал мысли, идеи тех, кто руководит с украинской стороны этим всем процессом, и тех, кто боялся об этом говорить, а вот он об этом говорил? Ну, ви знаєте, він так часто це робив, що відкидати цього не можна. Насправді, пан Єрмак постійно відмежовувався від заяв Фокіна, але ось потрібно було слухання в комітеті, потрібно було, щоб більшість в профільному комітеті підтримала підготовку постанови про звернення до президента з вимогою відставки, для того, щоб, власне, відставка відбулася. Тому, насправді, це не є позиція лише Фокіна, це, на жаль, позиція частини команди в Офісі Президента, який веде зовнішню. А скажите, а с чем это связано? Вот как это объяснять? Можно ли это всего лишь списать на некомпетентность власти? Или же все-таки здесь есть какой-то другой смысл заложенный? Насправді треба розібратися. Ми зараз бачимо, що створення тимчасової слідчої комісії по справі вагнерівців в ще одному епізоді, який пов'язаний з Офісом Президента і з нашою позицією стосовно Росії. Хочу нагадати, що, ймовірно, готувалася спецоперація по перехопленню вагнерівців, тих людей, які замішані у збитті малазійського літака, в катуванні українських військових. Але, ймовірно, через витік з Офісу Президента
а ця операція була зірвана. І що найдивніше, фактично більшість до цього моменту, принаймні станом на вчора, не делегувала своїх представників у тимчасову слідчу комісію, щоб розібратися в цій ситуації. Була інформація, що, власне, Офіс президента, сам пан Єрмак, блокував ці процеси. Якщо співставити ці моменти та дружбу пана Єрмака з паном Козаком, який в Росії відповідає за український напрям, м'яку позицію, нагадаю, що пан Зеленський приходив як президент на гаслах, що буде змінено мінський формат як такий, що себе не виправдовує. І зараз ми бачимо реалізацію мінського формату фактично в російському прочитанні, постійні там намагання подати воду в Крим, хоча ми розуміємо, що вода там потрібна для окупантів, а не для цивільного населення. Намагання всіляко, власне, там підняти питання спеціального статусу окупованих територій, а насправді в російському прочитанні Донецької і Луганської областей. Намагання розповідати про те, що нам потрібно проводити вибори на окупованих територіях. Ну, дуже багато співпадінь. Це якісь такі або дуже далеко йдучі піддавки, або насправді частина української ТКГ вже починає грати на стороні ворога, а це неприпустимо. Дуже дякую вам. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Пані Марина, допускаете ли вы такой вариант, что в офисе президента действительно есть люди, которые ретранслируют пророссийские интересы? Ну, мені И они назначают таких людей, как Витольд Фокин? Насправді мені не хочеться в це вірити, і я як депутатка зараз намагаюся долучатися до якихось процесів, щоб розуміти насправді і роботу тристоронньої контактної групи, і позицію Офісу президента глибше, тому що президент Зеленський, він прийшов з певними переконаннями, з певним ставленням до всієї історії, що відбувається на фоні війни. Він чітко заявив про те, що ніяких переговорів не буде з представниками ОРДЛО, безпосередніх. Він чітко сказав, що сторона конфлікту – це Росія. І ми, як парламентська делегація в ПАРЄ в січні місяці, провели дуже багато роботи, дуже багато комунікацій з дружніми до нас країнами, щоб проголосувати резолюцію, яка чорним по білому каже, що саме Росія – сторона Мінських домовленостей, сторона конфлікту. Тому я зі свого боку, як депутатка Міжнародного комітету, докладаю зусиль для того, щоб відстоювати національні позиції, інтереси Украины, в Ну а первую как чергу. так получается, что в представительской, в трехсторонней контактной группе появляются люди, которые вот говорят то, что они говорят, то, что они не видели подтверждения войны на Донбассе, то, что там якобы на Донбассе повстанцы. Но это только вот заявление, которое мы слышали последние 2-3 недели. Но в 2017 году Витольд Фокин оправдывал Российскую Федерацию, оккупацию ею Крыма. Об этом он говорил в эфире Гордона, если я не ошибаюсь. Ну разве этого не говорили президенту? Его не информировали, он этого не знал? На жаль чи на щастя, я не слідкую за постполітичною, вже би сказала, діяльністю пана Фокіна, за його висловлюваннями, але скажу вам дуже чітко, що для мене насправді здивування в тому, що людина, якби це базове визначення в усій ситуації, хто така Росія в цьому конфлікті. Та? От те, на чому посипався вчора Фокін, фінально вже так, це була базова історія. Тобто, ну, ні для кого не секрет, для всіх нас, парламентарів, Офісу президенту, дуже чітка позиція в тому, що війна, сторона конфлікту – Росія. І мені здається, що коли ця людина заходила як представник в тристоронню контактну групу, ну, напевно, повинно було бути якесь інтерв'ю, співбесіда, де би оці такі червоні лінії, вони були розставлені. І коли ми чуємо від Фокіна, який вже певний термін пропрацював в тристоронній контактній групі, такі заяви, то, звичайно, на голову не налазить, як він взагалі міг туди потрапити, в цю тристоронню контактну групу і представляти інтереси України. По-друге, що важливо сказати, ну ні для кого не секрет, і СБУ так само друкували публічно десятки статей інформації, де, власне, мова йде про безпосередню присутність фінансування Російської Федерації на території окупованої України і фінансування цих так званих адміністрацій, які там існують. Так? Тому публічна інформація від Служби безпеки України навіть виходить, а пан Фокін каже, що немає доказів присутності. Ну как это объяснить?
Ну, для мене це знову ж таки велика загадка, починаючи з моменту, як ця людина опинилася в делегації, і чому, якщо вона вже там опинилася, з нею не проговорювали базові питання. А базові питання для нас дуже конкретні. Це вибори, пов'язані з контролем за кордоном українською стороною. Да? Тобто питання, от людина заходить працювати в тристоронню контактну групу, їй повинні задати, ну дуже чіткі, не знаю, 10 питань. Що в нас відбувається на території України? Хто з ким воює? Та? Ми би тут мали почути від людини, яка представляє український інтерес, що війна між Україною і Росією. Друге питання. Чи вибори можливі там, як це зараз прописано в Мінських домовленостях, коли Україна не контролює кордон? Для мене, очевидно, тут відповідь, що ні. Вибори неможливі за таких умов. Значит, это, эти переговоры не проводились с Фокином? Ну, я знову ж таки, я не можу коментувати, тому що я не залучена до цього процесу і не знаю, як відбирають людей, та? Які домовленості між людьми, що винаймають, не можна сказати на роботу, тому що це така неоплачувана діяльність, але разом з тим залучають у таку діяльність. Тому для мене прикра ситуація з паном Фокіним, з усією публічною комунікацією довкола нього. І я так само, як і мої колеги з парламенту, підтримувала те, що пан Фокін має залишити українську делегацію, бо він не спроможний відстоювати українські інтереси і комунікувати це, виходячи з державних позицій. Ну, нас же прописані, якби, прописані в плані погодження, та, ці позиції, що означає для нас конфлікт на Донбасі. Це для всіх відомо. Ми відстоюємо це на міжнародних площадках. Наші служби розвідки і безпеки дають певну інформацію. І коли людина, будучи офіційним представником і повинна займати певні позиції, виходить з тим, з чим виходить, ну, вибачте мене тут. У нас есть телефонный звонок в студию. Давайте примем. Алло. Добрий вечір. Да, добрый вечер. Представляйтесь, пожалуйста, и формулируйте ваш вопрос. Мене звати Василя з Івано-Франківська. У мене таке запитання. От Фокіна виключили з контактної групи. У мене запитання, хто має нести відповідальність взагалі за його включення? Якщо ми знаємо, що його включили за наполяганням Єрмака. Ну, він його фактично привів туди. І він Фокін наніс великої шкоди по зв'язці України. Наприклад, навіть Дмитро Песков, російський речник Путіна, сказав, що от представник України говорить, що це громадянський конфлікт, що війни ніякої немає, Росії тут не пройшла, він наніс величезної шкоди наших міжнародних позицій, де це має бути хтось відповідальність нести. По-моєму, Єрмак персонально має відповідальність нести за його включення. Знаємо, як його наша Фокіна подружка Єрмака його запропонували, і таких людей включили. І великої шкоди нести Україні. Дякую. Хто должен нести ответственность? На жаль, пане Василю, ми не чули офіційних позицій чи пояснень з боку Офісу Президента, де би нам, власне, розказали, а як же пан Єрмак взагалі опинився, не пан Єрмак, а пан Фокін опинився в тристоронній контактній групі як представник України. Тобто я не можу підтвердити або спростувати озвучені вами слова щодо пана Єрмака, оскільки просто невідомо мені, як відбувається цей процес. Але що я можу зараз сказати, що нарешті тристороння контактна група виходить на певний рівень, якого запитували вже депутати майже рік. В тристоронньої контактної групи з'явиться речник, і станом на сьогодні та інформація, якою володію я, це абсолютно позитивна і правильна людина з проукраїнською такою позицією. Я не знаю, чи можу називати його ім'я. Ніколай Тищенко? Ні. Ні. Я вам ще раз скажу, що це людина з позитивним іміджем проукраїнською позицією. Маркіян? Ну, його кандидатура розглядається, так. Тому якби мені хочеться, щоб ми відійшли вже в публічному такому просторі від цього концепту зради, яка, зокрема, пов'язується з паном Фокіним, і перейшли більше до таких позитивних людей з позитивною репутацією, які будуть, до яких в першу чергу в нас буде довіра, що вони дійсно відстоюють там український інтерес. Давайте обсудим с вами обострение ситуации в Нагорном Карабахе. Сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, комментируя ситуацию с вспышкой боевых действий в Нагорном Карабахе, сказал, что Украина продолжит поддерживать территориальную целостность Азербайджана. Вот что он сказал подробнее. Ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджану, так само, як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах. І цей принцип залишається для нас абсолютно незмінним.
Анкара может оказать военную поддержку Азербайджану в конфликте на Горном Карабахе. Об этом заявил министр иностранных дел Турецкой Республики Мевлют Чавушоглу сегодня в интервью турецкому изданию «Hürriyet». Вот что он сказал. Якщо Азербайджан захоче вирішити цю проблему, ми сказали, що будемо його підтримувати. Якщо Азербайджан направить запит, ми зробимо все необхідне. Але ми бачимо, що можливостей Азербайджану достатньо. Азербайджан правий морально і юридично. Міжнародна громадськість повинна ставитися до ситуації в Азербайджані так само, як до подій в Україні і в Грузії. Ну а вот президент Франции Эммануэль Макрон осудил заявления Турции о конфликте. Он назвал их воинственными, безрассудными и опасными. Франція, як і раніше, дуже стурбована військовими закликами Туреччини, які звучать в останні години, про відвоювання Азербайджаном Нагірного Карабаху. Ми цього не допустимо. Я кажу Вірменії і вірменам. Франція зіграє свою роль. Как вы поняли заявление Макрона? Ну тут, знаєте, як хто схоче, так і проінтерпретує насправді. Для нас все-таки важливо в першу чергу, яку позицію займає Україна в цьому конфлікті. І я вітаю заяву пана Кулеби, тому що абсолютно вона така дипломатична, виважена, але разом з тим з абсолютно правильним посилом, який, я думаю, Україна як держава в першу чергу підтримує. Тому що дійсно Азербайджан проявив не раз підтримку України в конфлікті, яка є. А по-друге, хтось із посадовців, можливо, той же Кулеба, дуже влучно сказав, що ця ситуація, цей конфлікт на території Азербайджану, він, власне, свідчить про те, що заморожених конфліктів не буває. Що рано чи пізно, знаєте, як іскра, і все спалах. Тому дійсно ми стурбовані тим, що сьогодні відбувається в Нагорному Карабасі. І все-таки, не знаю, хочеться вірити в мудрість і припинення воєнних дій, щоб чи цього збройного конфлікту, щоб як мінімум не страждали люди, і ми не отримували знову повідомлення про якісь втрати, починаючи від військових і закінчуючи цивільним населенням і дітьми. Тому, знову ж таки, в Україні позиція виважена, чітка. Ми визнаємо межі, кордони в рамках міжнародно визнаних. І мені здається, що це для нас послідовна позиція, ще й зважаючи на ситуацію в Україні. Тому що насправді свого часу ми так само зверталися до всіх міжнародних організацій, до наших іноземних партнерів з тим, щоб сприймалися кордони України нашими іноземними партнерами в межах міжнародно визнаних. І сьогодні для нас це одна із точок переговорів і юридично сильна наша сторона. Ну, вы же знаете, что по Нагорному Карабаху тоже был Минский процесс, который длился 26 лет. И судя по тем событиям, которые сегодня происходят, мы видим очевидную неэффективность этого Минского процесса. Как вы считаете, какие выводы мы тогда для себя должны сделать по Крыму и по Донбассу, вот смотря на ситуацию, которая сегодня складывается в Нагорном Карабахе, которая складывается уже на протяжении 26 лет? Станом на сьогодні ситуація така, що знову ж таки Мінський процес у нас є єдиною переговорною можливістю. Значить, ми рухаємося Мінським процесом і намагаємося там вижати з цього процесу максимально. Знову ж таки, нам важлива політична частина. Оскільки ми не перейшли так активно до політичної частини, як цього хотілося б, я маю на увазі актуалізацію мінських домовленостей, про що неодноразово заявляв Зеленський. Зокрема, що стосується частини контролю над кордоном. Ми все ще маємо рухатися Мінським процесом і випробувати його на результативність, на ефективність. Так, багато критики. Я абсолютно з цим погоджуюся. Так, станом на сьогодні Україна, на жаль чи на щастя, більше за Росію рухається мінськими домовленостями. Ми свого часу пішли на низку компромісів, і це цілий рік обговорювалося в ЗМІ. І станом на сьогодні ми маємо більше аргументів на свій захист щодо виконання мінських домовленостей, аніж Російська Федерація. І для мене здається очевидним, як для французів, так і для німців, що Україна рухається до миру абсолютно дипломатичним переговорним процесом, виконуючи свої зобов'язання. Но это же не получается, що дуже мы же видим. контрастує з Російською Федерацією. Тобто в нас є, мені здається, оця фінальна точка Мінського процесу, до якої ми прагнемо, чи вийде, чи не вийде вона.
Тому все-таки я поки що не підважую сам мінський процес і все-таки прагну до того, щоб переговорники досягли погодженості ось по цьому контролю кордону. Тому що для України це важливо і, на жаль, підписані мінські домовленості були в тому вигляді, в якому є. Я зараз не даю і там історичну якусь оцінку діям Петра Олексійовича, це зроблять замість мене. Наступні роки навіть ми будемо дивитися, як це відображається на Україні і розвитку ситуації, власне, по досягненню миру. Але все-таки Зеленський, як президент, має зробити свій максимум, щоб актуалізувати мінські домовленості і саме в частині контролю за кордоном. Вы верите в то, что минский процесс, который сегодня блокируется, в первую очередь со стороны России, выдвигаются различного рода ультиматумы, которые заведомо уже невыполнимы, можно разрешить? Вы верите в это? Я думаю, що ми зі свого боку рухаємося мінськими домовленостями абсолютно правильно. Я думаю, що Росія зі свого боку вона вичікує результатів виборів в Сполучених Штатах Америки і після цього може якось видозмінювати, адаптуватися і так далі до вимог сьогодення. Как вы думаете, как будет действовать Россия в Нагорном Карабахе? Сейчас мы видим, они заняли такую более выжидающую позицию. Чего они ждут? Я думаю, вони ждуть моменту героїчно вірватися і заявити про свою підтримку тій чи іншій стороні. Ну, очевидно, якій стороні вони можуть заявити цю підтримку. Та. Мені здається, що Росія неодноразово відносно різних країн вже проявляла цю позицію, такого вичікування, а потім такого так званого героїзму зі свого боку, якого насправді ніхто не чекає, нікому цей героїзм не треба. Але такі хворі якісь фантазії президента Російської Федерації. Как вам позиция Турции, Турецкой Республики, Реджепа Тайипа Эрдогана, который очень жестко высказался? Он сказал, что пришло время покончить с этой оккупацией. Пойдет ли Россия, вот как вы говорите, на защиту Армении, при этом понимая, что может испортить отношения с Турцией? Чому я, знову ж таки, на відмінно оцінила позицію України на сьогоднішній день? Тому що інші заяви, більш різкі, вони можуть провокувати ту чи іншу сторону до певних дій. Тому Туреччина, вона може відчувати в собі певний потенціал і заявляти дуже чітко і строго свою позицію, чого, на жаль, не завжди вистачає якимось міжнародним інституціям. Але разом з тим, треба зважати на те, що все-таки краще, як на мене, уникати ескалації конфлікту збройного будь-якого, тому що в результаті будь-якого конфлікту в першу чергу страждає населення, гинуть люди і мені здається, що ми, як країна, яка переживає це на своєму досвіді, все-таки можемо закликати світ до більш поміркованих дій. Андрей Андреевич Пиантковский, политический обозреватель, диссидент, с нами сейчас на прямой связи. Андрей Андреевич, здравствуйте. Добрый день. У нас добрый вечер, у вас добрый день. Андрей Андреевич, Да, ну вот мы сейчас обсуждали ситуацию, обострение ситуации в Нагорном Карабахе. Вот ваша экспертная точка зрения, вот глядя на то, что там сегодня происходит. Что там, по-вашему, что происходит? Это, и как вы считаете, это можно ли назвать просто эскалацией, или это уже война? Ну, это война самая настоящая. Люди там гибнут не десятками, а сотнями. Ну вот я внимательно наблюдаю российские каналы. И вот что удивительно, все кремлевские пропагандисты сейчас высказывают свои симпатии к Азербайджану и подвергают жесточайшей критике Пашиняна, как Соросенко, как человека, которого привела к власти цветная революция 2 года назад. У меня такое впечатление, что Москва специально как бы поощрила Алиева на это выступление, чтобы наказать Пашиняна и наказать так называемую цветную революцию в Армении. А как сейчас будет действовать Россия? В Ну, случае, если Армения, в случае, если Армения скажет, что есть угроза со стороны Азербайджана, а Армения, Россия, ОДКБ? Ну, уже все наши пропагандисты объяснили русским зрителям, что АДКБ никакого отношения к Нагорному Карабаху не имеет. АДКБ
гарантия ДКБ – это гарантия территориальной целостности собственной Армении. И то, что вообще сейчас бои идут даже не на территории Нагорного Карабаха, а вот в 7 азербайджанских районах, и Азербайджан совершенно справедливо защищает свою территориальную целостность. Ну, правда, их немножко начинает напрягать активность Турции в последние дни. Но изначально импульс был, по моему глубокому убеждению, именно такой. Наказать Пашиняна и принудить его к гораздо большему подчинению к российской политике. Давайте обсудим с вами дебаты кандидатов в президенты Соединенных Штатов Америки, которые прошли вчера. Трамп выступал очень грубо и агрессивно, ну, даже по своим меркам. А, как вы знаете, Байден не упускал возможности. За 1,5 часа он успел назвать Трампа лжецом, клоуном, худшим президентом Соединенных Штатов Америки, щенком Путина, а потом вообще сказал «заткнись». Да? А что вы для себя важного почерпнули из этих дебатов? Что важного для Украины мы должны извлечь из этих дебатов? Ну, у меня есть 2 новости. И одна из них очень важная для Украины. Первая новость – это плохая. И эту точку зрения разделяет и Америка, и почти весь мир. Что эти дебаты были позором и дискредитацией американской демократии. Это действительно была такая стилистика скандального шоу, навязанная Трампом. Ну, он, собственно, и вышел из этого телешоу политики. А вторая новость в том, что Трамп проиграет выборы. Ведь Байден устойчиво опережает его в общественных вопросах общественного мнения процентов на 10. И дебаты были единственным крупным событием, которое могло переломить эту тенденцию. Ну, Трамп своим скандальным выступлением не только не воспользовался этой возможностью, но и усугубил свое положение. Мгновенный опрос мнения, который был проведен немедленно после дебатов, показал результаты: 60% победил Байден, 28% Трамп, и там не определившийся. Хотя вообще термин «победил» очень трудно приложить к тому, что мы видели. Но главное, противники Байдена распространяли слухи, что он вообще старый, чуть ли не подвержен деменции, не может выдержать 90 минут дебатов и физически, и ментально нет. Он был как раз очень адекватен, и вы уже процитировали несколько его точных ответных ударов по Трампу. Так что мне кажется, что у Трампа не осталось никаких шансов. Победит Байден, который прославился, в частности, своим замечательным заявлением о том, что во внешней политике главным приоритетом будет его поддержка Украины в борьбе против российской агрессии. Скажите, а может ли Дональд Трамп действительно не передать власть добровольно в случае, если он заметит некую фальсификацию по результатам выборов, о чем он говорил вчера на дебатах? Вот спасибо, что вы мне напомнили. Это, кстати, третья новость, которую я не упомянул. Он очень активно намекал, что если будет очень много голосов по почте, а он как бы заранее подозревает, что эти голоса якобы могут подделаны, он будет вести судебные процедуры вплоть до Верховного суда, в котором он имеет преимущество, как известно, и собирается в ближайшие дни укрепить еще на одного кандидата. То есть он будет чинить всяческие препятствия приходу Байдена в случае победы Байдена. Но я думаю, что все-таки американская политическая система достаточно зрелая, чтобы преодолеть и такое поведение Дональда Трампа. А действительно ли, насколько вообще вот такие дебаты, которые мы видели, они влияют на электоральное настроение американцев? То есть можем ли мы говорить по результатам вот вчерашних дебатов, что Джо Байден победит? Вы знаете, здесь в нашем случае 90% американцев уже давно определилось, кто за Байдена, кто за Трампа. И никакие дебаты изменить не могли. Изменить могло только чудо. Вот какой-нибудь провал Байдена и очень успешное выступление Трампа. Но этого чуда не произошло. И поэтому сказать,
результат выборов можно. Дебаты определили полностью исход выборов в 1960 году. Знаменитые первые в истории дебаты между Кеннеди и Никсоном. Кеннеди выиграл эти дебаты очень убедительно, и он победил на выборах. В чем может проявляться будущая поддержка Джо Байдена в отношении Украины? Вот у нас тут бытует мнение, что действительно, если придет Джо Байден, то она будет более жесткая по отношению к Российской Федерации и будет больше поддерживать Украину. В чем это будет проявляться? Потому что при Трампе Украина получила, к примеру, джавелины. Вы знаете, это не столько личная поддержка Байдена, а это поддержка всего военно-политического истеблишмента Соединенных Штатов и всего политического класса. Ведь, да, джавелины были получены при Трампе, но не благодаря Трампу, а вопреки Трампу, по единодушному требованию Конгресса. Вот отсутствие Трампа снимет все барьеры введения очень жестких санкций против России, которые либо уже утверждены Конгрессом, либо они находятся на рассмотрении. Более того, я думаю, что Украина вполне может получить так называемый non-NATO allied статус. Статус союзника Соединенных Штатов, не члена НАТО, который открывает очень широкие возможности для военного сотрудничества. Заявка на этот статус уже подана несколько лет назад, она находится на рассмотрении в Конгрессе. Я думаю, Байден всячески будет содействовать предоставлению Украине статуса. Спасибо вам большое. Дуже дякую, Андрей Андреевич Пиантковский, политический обозреватель, диссидент, был с нами на прямой связи из Вашингтона. Кто, по-вашему, победил на дебатах? Якщо чесно, я дуже переймаюся давати якісь оцінки, тому що я дуже чітко пам'ятаю кампанію Клінтон і Трампа, і коли, напевно, до останнього люди вірили в перемогу однієї, а переміг інший. І тоді по-різному... Інтрига, по-вашому, все ще сохраняється? По-різному оцінювали дебати. Та? Але пан Андрій сказав дуже чітко, що там дебати можуть стати переломним моментом. Якщо чесно, для мене світ і, зокрема, політика можуть бути такими неочікуваними, що цей перелом, який там міг статися сьогодні зранку за українським часом, да, він може абсолютно ще перегратися до дня виборів в Америці. Тому для нас, як країни, важливо розуміти, що Америка, під чим би президентством вона не була, це наш стратегічний партнер. Власне, Америка тримає санкції відносно будівництва Північного потоку-2. Америка неодноразово виступала з підтримкою України в оборонному секторі, зокрема. Тому для нас тут важливо все-таки дочекатися виборів, не будучи потім звинуваченими в якомусь втручанні в вибори, як це сьогодні в сучасному політичному світі модно робити, закидати якісь звинувачення. Хотя нас всячески пытались вовлечь в президентскую кампанию американцев. Мы не поддались? Ми не піддались. Я вам скажу, тут от Зеленський, не маючи досвіду дипломата, вийшов дуже правильно і гарно з усіх тих ситуацій, які намагалися там нас втягнути. Починаючи від того зливу переговорів між президентами, що було там, мабуть, вперше в історії взагалі дипломатії такого рівня. Тому Україна дуже делікатно, дипломатично рухається в цих відносинах. І знову ж таки ми наполягаємо на тому, що як від однієї, так і від іншої партії Україна отримує підтримку. Це такі партнерські відносини, тому для нас важливо зберегти оцей формат співпраці, аніж там знати безпосередньо ім'я президента чи робити якісь ставки сьогодні. Но все-таки вы же знаете, что у нас в Украине многие говорят, что если придет Джо Байден, Украина будет больше поддерживать Соединенные Штаты и будет более жестко вести себя в отношении России, в отношении ее агрессии. А ви як вважаєте? Я вважаю, що багато дуже залежить від України і нашої роботи. Насправді, якщо ми звучимо на всіх площадках, якщо ми в постійній комунікації з нашими партнерами, то ми можемо розраховувати на більшу підтримку, аніж якщо ми будемо поводитись більш холодно і не проявляти цієї ініціативності. Як Байден чи Трамп поводитиметься там надалі, хто з них не виграв відносно України, мені здається, що це все-таки геополітика.
і це залежатиме великою мірою від становища України, від позиції України, від того, наскільки активно Україна себе проявлятиме. За цей час і 5-річчя Трампа було досить багато в Америці скандалів, які там могли би підірвати довіру людей до нього, і плівки Байдена, які Порошенка Байдена, нібито які всплили. Тобто це такі політичні перипетії, вони трапляються постійно. Ми ж маємо з цього всього якби думати про користь для України в першу чергу і виходити як стратегічний, знову ж таки, хочеться назвати себе стратегічним партнером Америки, тому що Америка для нас так. Хочеться вірити в те, що ми для Америки не просто сусід Росії, а так само країна, в якій вони бачать перспективу розквіту демократії. Дуже дякую вам. Дякую. Народный депутат Украины, слуга народа Марина Бардина была гостем нашей студии. Но я вынуждена с вами попрощаться, к сожалению. Но вы не отключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским. Далее эфир наш продолжит программа «Прайм Муждабаев». Смотрите, не пропустите. Коршкевич.